китайська вишня, повстяна чи войлочна, хто як знає. У нас були з нею проблеми, було бажання її повністю викорчувати, прибрати та не думати більше за неї. Але є коренева система, це чудовий ресурс. Ось що від войлочної залишилось. Три гілочки, ми на них зробимо, можливо, окулювання, можливо, в розщеп підживимо інший новий сорт, і буде він у нас зростати в цей бік. Тут ми зараз вже маємо ренклод ранній, дві підщепи, в цьому році ще не обрізалися, пішли, давно вже плодоносять. В цей бік ми зробили сливу президент, і теж себе чудово показує. Тобто, коренева система цієї вишні чудово підходить для того, щоб на неї щось підщепити. Не завжди потрібно корчувати відразу, можна поаналізувати, подумати та зробити ось такий красивий букетик, наприклад, з 3, 5, 6 сортів, в кого яке є бажання, і отримувати чудовий врожай. Підписка, вподобайка, слідкуйте!